приїхав в тому числі до фонду на Трьохсвятітельський, де в тому числі мешканці міста Києва і прилеглих територій фактично на ініціативу фонду зносять туди як одежу, як продукти харчування, як іграшки, як все інше. І фактично, враховуючи те, що в них немає такої централізованої доставки, то знаючи про те, що ми, до речі, Ігор іде, представник фонду, вони надали сприяння щодо. Ми вчора, я особисто заїхав на Петровку, купив канцтовари, які дають можливість сьогодні діткам в тому числі забезпечити проведення свята цього. Оце все приклад цього громадянської свідомості людей, місцевих мешканців, місцевих органів з Києва. Наближається людина, яка нас всіх познайомила. Це Зенек, він фактично сюди привів велику кількість представників служивих Майдану, які забезпечують тут і охорону, і контроль, Олексій, і Зенек, харчування. Це тапочка така, все. Маленький горшочок. О, тільки. Оце треба за низ брати. Правильно, щоб земельки робили похвали. Та ми будемо брати столовий. А, сьогодні сюди тут. Я. Да. Нет, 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 это сейчас отдам лично в руки тому, кому собираю. Это, вот, это мы собрали конкретному человеку, а это тут она склада. Спасибо большое. З однієї сторони йде рука востока, а з іншої західу. Вони тянуться один до одного, бо хочуть, щоб їхня держава була єдиною. Я намалювалася багато квітів, тому що Україна дуже квітуща держава, та у неї дуже багато квітів. А як тебе звуть? Маша. Я сюди приїхала з дітьми. А тобі тут щось подобається, не подобається? Можеш розказати? Якісь проблеми в тебе є? Тебе хтось обіжає, не обіжає? Все нормально, так? Дякую. Добре. Місцеві хлопці ще не проходять до тебе? Ні. Хорошо, дякую. Дякую. Учасників президії конкурсу не хватить ума такої красоти, такої оцінити. Номінація. Номінація «Маленький художник». Ну, як він художник буде поведений? От, маленький художник. От. І ми можемо відчувати номінації ще пару просто від конкурсу. Ну правильно. А то 48 чоловік і 48 номінацій. Всі ж вони чемпіони. Дітки, ну що, ми все порішали за вас. Тепер вам залишається тільки вислухати і отримати свої подарки. Карман. Карман, халачи. Я за той свободу всіх, хто зі мною молодець, хто візьме хабаря, космос полетить. В нас корупції не буде, тут таким немає, щоб дівчата старих і комфорт для малих.